«Мій край чарівний» – під такою назвою в Науково-методичному центрі культури відкрили виставку, приурочену до Дня Незалежності України. Усі, хто завітає на експозицію, зможе оцінити вироби учнів та випускників шкіл мистецтв з усієї області. Патріотичні шедеври вже побачили і наші журналісти. Молодість, талант та натхнення – основні інгредієнти у створенні прекрасного. Хмельниччина особливо пишається своїми юними митцями, які здатні створити справжні шедеври. У виставці «Мій край чарівний» взяли участь більше 100 учнів школи мистецтв та спеціалізованих мистецьких навчальних закладів області. Ми будували виставку до Дня Незалежності досить традиційно. Це є живопис, це народне декоративне житкове мистецтво. А ми на цій виставці бачимо прекрасні роботи нашої молоді, нашої юні. Ми йдемо в Європу, тому в нас є роботи дизайнерів, прекрасні роботи, які в нас раніше не використовувалися. І особливо взагалі ніколи не використовувалися роботи юних архітекторів. Як вони відчувають стихії, як вони передають ці стихії. І загалом це дуже прекрасно, коли якраз молодь бере саме прекрасне в своїх навчителів і його несе майбутнє, несе далі і робить нашу країну багатою традиціями і досить європейською. 15-річна Іринка, випускниця школи мистецтв, на виставці представила декілька авторських робіт. Дівчина переконана, українські національні мотиви модні та актуальні, як ніколи. Тим більше, кожен древній символ несе особливе значення. Колись люди дуже думали про те, що вони носять, чому вони це носять, які символи. Вони там кожен щось означає, захищає або там оберігає, передає силу. Вразила виставка різноманітними напрямками дизайну. Тут і дивовижна міні-архітектура, і графіка, втім, найбільше – іграшок. Багато у нас молодих, ініціативних, креативних дітей. Ви це можете навіть побачити по цих виробах. Якщо взяти, наприклад, наших юних архітекторів, ви підходили і дивились. Бісероплетіння чудове, які прикраси. Наша комп'ютерна графіка є ось тут представлена. Ви теж бачили, це дуже чудові альбоми, діти над ними працювали. Ви можете бачити ескізи і вже до ескізів вироби. Це і ляльки, і ті ж самі кроватки, і дуже багато різного сумки. Тобто всі вироби, вони всі тут присутні. Представлені роботи, сповнені національного духу, несуть в собі виключно позитивні емоції та приємні враження. Дехто з відвідувачів заходу навіть відчув них присутність тонкого поєднання з світом музики. Мені взагалі дуже сподобалися ці роботи. І відчувається думка цікава. І талановиті діти, і роботи на такому високому рівні. Так само, як і музика, ми якось перекликаємося в цьому творчому напрямку. Для усіх хмельничан та гостей міста, охочих завітати на виставку, двері Науково-методичного центру будуть відкриті до середини вересня. Каріна Заболотна, Артур Літинський, новини ТВ7+.